Пропонуємо вашій увазі блюдо з кришкою «Ренесанс» від «Frites & Dores». Характеристики: матеріал – олово та дерево, колір – сріблястий, розміри – 35 см на 30 см. Приголомшливе блюдо, яке тримають два янголи, без тіні сумнівів стане центральною частиною при сервіруванні вашого святкового столу. Омільці з португальського бренду «Frites & Dores» зробили цей шедевр в античному стилі. Купуйте цей презент в онлайн-магазині «Фама» та робіть вашим друзям подарунок, який вони не скоро забудуть.